вас в ефірі програма «Постфактум». У студії Ірина Зінченко. Сьогодні починаємо з таких тем. Хроніки Криворізького буревію. Була темна ніч, не було нічого видно. Світили фонариками. Усі дні після вівторкової негоди криворіжці працюють цілодобово, аби відновити нормальну життєдіяльність міста. Вакцинація як необхідність. Гарантія, що вже не буде ребенок боліти, вважаю, що це правильно. Поки батьки дискутують про щеплення, медики борються з наслідками років провалу вакцинації. Мусони по Криворізьки цього тижня місто накрила і частково зруйнувала стихія. Шквальні пориви вітру, злива й град завдали відчутних збитків. У місті створили оперативний штаб із техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. У ці дні криворізьці працюють цілодобово, аби відновити нормальну життєдіяльність міста і прибрати наслідки негоди. Іван Проводов з хроніками Криворізького буревію. Надвечір у вівторок Криворіг трусанула стихія. Буревій та злива із градом завдали місту відчутних руйнувань. Обірвані електродрути і тролеї, розбиті авто, зірвані дахи і затоплені будинки. Так виглядали вулиці за якусь годину негоди. Сильні пориви вітру, на землі повсюдно повалене гілля і вивернуті з корінням дерева. Мешканці розповідали, натерпілися страху на роки уперед. То, що відбувалося, дійсно просто, ми були в шокі, коли дивилися з вікна, побачили, коли упали два дерева, це для нас виявилася проблема. На вулиці, як будто б війна. Страшно було, гроза, дощ був. Та град там валив сильно. Да, всяка буря була. И деревья попадали. Хорошо, что в наши окна не попало. Страшно смотреть из квартиры. Но я думаю, очень страшно тем, кто попал в это реально. Ну, кто двигался на машинах, потому что машины реально были залиты водой. Потужна стихія не обійшла і медзаклади. В умовах негоди медики діяли оперативно, адже їхньої допомоги повсякчас потребували і хворі, і постраждалі від буревію. У нас упало много деревьев на территории больницы, был перекрыт въезд на территорию больницы основной, и не было у нас до света. Наши больные, которым нужно оказывать ургентную помощь, они направляются в другие лечебные учреждения. Окрім значних матеріальних збитків, стихія стала причиною травмувань кількох криворіжців. Одна людина загинула. До поліції Кривого Рогу Саксаганського району звернулися місцеві мешканці з заявою про те, що ними було виявлено тіло невстановленого чоловіка з опіками ніжних кінцівок, в одній руці у якого був предмет для зрізання кабелю, в іншій руці в нього був безпосередньо кабель. На місці події терміново прибула слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що даний чоловік без постійного місця мешкання. Оперативно в місті запрацював штаб з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій. До усунення проблем, завданих стихією, підключилися нардепи від Кривого Рогу. А допомоги місто потребувало негайно. Більше 100 тисяч адресів оказалися відрізані від системи життєзабезпечення. Всі служби переведені в круглосуточну роботу. Сейчас очень важно в первую очередь восстановить все системи в больницах, детских садиках и школах, в которых находятся пришкольные лагеря. Через знеструмлення насосних станцій частина міста була без води. За відновлення усіх систем життєдіяльності взялися усі комунальні та оперативні служби. Ми знаємо і про проблеми по електроенергії, по покрівлям, по всім напрямкам, ті, котрі ми повинні зараз навести порядок в нашому місті. У посилений режим роботи були переведені аварійні служби ДТЕК Дніпровській електромережі. Цілу ніч після негоди і далі цілодобово ремонтні бригади працювали над відновленням електропостачання. Сложності були ті, що коли ми йшли, це була темна ніч, не було нічого видно. Світили фонариками. Благодаря опиту моїх людей електромонтувальної служби лінії повреження було знайдено. З наслідками буревію боролися і газовики. Ще з 8-ї вечора вівторка до аварійної служби Криворіжгазу почали надходити заявки від городян. До 4-ї ранку усі витоки газу були локалізовані. Всі повреження зв'язані з тим, що це дерева, які в зв'язку з тим, що був дуже сильний вітер, упали на газопроводи.
Надовго запам'ятали цей буревій городяни, які до розгулу стихії не встигли дістатись додому. Негода застала на вулиці тисячі криворіжців. Від транспортного колапсу в критичній ситуації переважно порятували маршрутники. Уже ночь була, народа куча, уїхати нічим, транспорта не було. Скоростні ні тролейбуси, навіть маршрутки не ходили, там некоторі єдиничні ходили, забиті. На Солнечному у нас там теж ужас, що творилось. Повезло, ти на 364-й доїхала, а так люди стояли на остановці, маршрутки всі були забиті, йшли, ну, потихеньку добиралися. Додала проблем криворіжцям і недоступність мобільного зв'язку. В компанії «Київстар» констатували, негода вивела з ладу близько сотні базових станцій. Наслідки негоди ще й досі нагадують про себе. Прибрати повалені дерева і гілля – справа не одного дня. Хоча до робіт долучилися усім містом. Окрім спеціальних служб, відповідальність виявили й самі мешканці. Сотням самоорганізованих криворіжців засобами і матеріалами допомогли народні депутати від Кривого Рогу Костянтин Павлов і Андрій Гальченко. В ході роботи оперативного штабу були вирішені питання щодо видачі запасів матеріального резерву. Визначена кількість будматеріалів для кожного району. Рубероїд, шифер, цвяхи, скло, віконні рами, двері. За підрахунками, негода повалила по місту більше як 1500 дерев. Фахівці сансервісу, екоспецтрансу, Весташляхбуду спільно з управителями, небайдужими мешканцями та представниками підприємств прибирають зламані дерева. Місто взяло на себе завдання – зробити усе, аби відновити збитки, завдані стихією, зеленим насадженням. На засіданні штабу міський голова запропонував мешканцям, організаціям та підприємствам надавати свої пропозиції стосовно місць висадки саджанців. Попередньо планують висадити близько 3000 нових дерев. Іван Проводов, Яна Богуславська, Олена Мухіна, Денис Пляц, Олег Каплій, Микита Бабенко, Микита Шевченко. Постфактум. Чергове засідання міського оперативного штабу відбулося сьогодні вранці. Слідів буревію по місту стає дедалі менше. Та все ж роботи фахівцям комунальних служб і підприємств вистачає. Працюють удень і вночі, аби виправити те, що заподіяла стихія. На засіданні штабу знову головне питання – завершення ремонтних робіт на електромережах. З роботи 32 бригади, 33 дільниці техніки, около 100 чоловік. Ну, на утро по результатам нашей работы 2820 человек остаются пока еще, к сожалению, без напряжения. Самые массовые точки отключений уже пытаемся отрабатывать в первую очередь. На оперативній нараді штабу міський голова дав доручення вже сьогодні відновити постачання електроенергії в житлові будинки. 100% сьогодні жилые дома и торговые точки. Те предприятия, те учебные заведения, которые не работающие, которые у нас не работают, включим завтра. Жилье, жилье и жилье, и торговые точки, чтобы мы все подключили, чтобы все могло работать. И я так думаю, что сегодня город должен войти в нормальный ритм жизни. Голови районів доповіли меру про обсяги відновлювальних робіт. Міський голова підкреслив, матеріали і техніка є. Будматеріали, згідно з заявками, отримують усі райони. Сьогодні 500 листів шиферу для ремонту покрівель з міського резервного фонду отримали управителі Покровського району. Поза увагою не залишається і приватний сектор. З господарями постраждалих домогосподарств працюють фахівці соціальних служб та оперативного штабу. На завтра вже планувати уборку стихійних свалок, веток, других, третіх, тому що багато жителі частного сектора, у яких теж повалило дерев'я на усадьбах, на все, вони беруть свої дерев'я, ветки, все стаскують, ну, треба убирати їх буде. Дійти до проблем кожного криворіжця – таке завдання поставив Юрій Вілкул перед членами штабу. Ні один об'єкт у нас, ні один чоловік не должен бути упущен. Понятно, да? У нас мелочей нет по всем направлениям. Отрабатываем и заходим в парки. Наводим порядки везде, во всех зонах. На особливому контролі роботи комунальних підприємств «Екоспецтрансу» з вивезення сміття та КП «Сансервіс», на якому лежить левова частка робіт з прибирання повалених дерев. Тим часом до міста продовжує надходити підтримка з Одеси, Харкова, Маріуполя. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Постфактум. На часі в Україні другий етап медичної реформи. З цього року поки що в пілотному режимі запроваджуються зміни у ланці вторинної медичної допомоги, а це послуги вузьких спеціалістів. Тим часом у МОЗ звітують про успішний перебіг реформи в системі сімейної медицини. Декларацію уклали майже 70% українських громадян.
Кривому Розі свого лікаря знайшли понад 430 тисяч мешканців. Про справи медичні і конкретику щодо змін в первинній ланці – в сюжеті Олени Мухіної. Телевізори, кулери, дитячий куточок, безкоштовний вай-фай та майже порожні коридори. Саме так тепер виглядає звичайна криворізька амбулаторія. А ще приємний дизайн приміщень, нове сучасне обладнання та привітний персонал. Зараз керівниця 5-го центру первинної медико-санітарної допомоги Анастасія Кузнєцова з гордістю розповідає про те, чого вдалося досягти, і з посмішкою згадує, як усе починалось. Але тоді, каже, було зовсім не до сміху. Звісно, саме тут год назад, якщо вспомнити перший перехідний період, то він був, звісно, дуже складний. Спросити ні у кого було. Да, пытались так, кто-то шел с нами на контакт, кто-то не шел с нами на контакт. Ну, через терник звездам, так сказать. И когда мы с 1 июля, уже ну, так называемая автономизация прошла, и уже в июле мы получили первые деньги от СЗО за то количество деклараций, которое было подписано на тот момент, і це вже було більше, чим ми отримали звичайно по звичайній субвенції. Автономізація – один з основних аспектів реформи. Це передача повноважень медичним закладам. У Мінохорони здоров'я кажуть, тепер заклади можуть самостійно формувати свою політику і розпоряджатися коштами. Автономізація закладів дає можливість економити кошти, перенаправляти на закупівлі ліки, на виплату заробітної плати. Вона дозволяє керівнику, автономізація дозволяє керівнику закладу самостійно вирішувати, скільки йому потрібно медичних систем, скільки потрібно санітарів. Та більше повноважень для медзакладів одночасно означає більше відповідальності для керівників лікарень. Криворізькі медики стверджують, вирішувати питання на місцях стало набагато легше, адже стара система часто залишала без уваги незначні для МОЗу, але важливі для лікарень питання. Возле здания всегда у нас есть какая-то земля, да, там где-то какие-то клумбы. Но вот мы до этого 7 лет работали, как просто, да, и когда центры только образовались. Ну и когда нам делали для нас еще там в министерстве все наши приказы, ну вот просто дворников забыли. Вот просто не положено нам были вот элементарные вещи, вроде как-то к медицине, с одной стороны, не имеющего отношения, но дворники были просто не положены. А это же, ну, то есть приходилось там, когда медсестрам, когда санитаркам, ну, это же работу все равно надо кому-то делать. Другий аспект медичної реформи – зміна системи фінансування. За так званою системою СМАшко, яка діяла раніше, фінансування йшло в залежності від того, скільки ліжок є в лікарні. І, по суті, фінансувався заклад, а не послуги, які він надає. Та й населення стало більш мобільним та одночасно вимогливішим до послуг, в тому числі медичних. Адже кожен має право обирати того лікаря, який вважається найбільш професійним. Саме такі лікарі і приноситимуть кошти своїм закладам. Скільки людей прийшло до лікаря, або скільки людей уклали з ним декларацію, таку кількість грошей отримує або лікар, або заклад охорони здоров'я. На сьогоднішній день ми бачимо зміну і структури захворювань, і структури населення. У нас населення переїжджає з одного районного центру в область, з області в столицю або навпаки. Не завжди люди перереєстровуються і не завжди цей розрахунок, який є по ліжках, він себе виправдовує. За статистикою МОЗу, 97% лікарень вже перейшли на нову систему фінансування. А це не тільки змінило умови лікування пацієнтів, але й суттєво позначилось на зарплаті медиків. Тепер вона безпосередньо залежить від кількості укладених з пацієнтами декларацій. Середня зарплата в нашому центрі, що по місту, у врача, десь 12-15 тисяч теж, ну, чистими. Також медсестри, зарплати трохи, звісно, різні, але теж рівень зарплати там, від 7 до 11 тисяч. По сравнению с тем, что если взять ту же вторичку, где они на минималках все и сидят. То есть на сегодняшний момент, да, вздохнули, где-то как-то легче, где-то стало интереснее. Останній, третій стовп нової медичної реформи – інформатизація закладів охорони здоров'я. Для МОЗ – це достовірність даних та правильна статистика. А для пацієнта це означає, що він не залежить від лікарні, його медичні записи та картка зберігаються в електронному вигляді. І при зміні лікаря дані йдуть за пацієнтом. Збір статистичної інформації дозволяє правильно планувати ресурси, робити прогнозування, дивитися, як змінюється захворювання, яка кількість людей в тому чи іншому регіоні звертається найбільше по тим чи іншим захворюванням. І це дає можливість більш ефективно витрачати кошти і налаштовувати систему охорони здоров'я.
На сьогодні всі амбулаторії Кривого Рогу комп'ютеризовані. Усюди є інтернет. У когось в кабінетах комп'ютери, у когось ноутбуки. Без цієї техніки, кажуть лікарі, сьогодні не прожити. Поки ще не перейшли на електронні амбулаторні картки та лікарняні листи. А от електронні рецепти вже запрацювали. І це доволі зручно, кажуть медики, адже тепер пацієнт не прив'язаний до лікаря чи аптеки. Хочеш тут отримати, ну, виписала рецепт, поїхав в Київ, купив. То есть, если получила этот препарат. То есть, вот эти вот границы размылись, поэтому, в принципе, ну, есть часть жителей, которым явно стало проще и легче. Для лікарів переваги очевидні. Гідні умови праці, достойна зарплата. Хоч і стало більше вимог до якості послуг та змінився сам процес оформлення, та все це тільки покращує роботи закладу. Тим часом і люди потроху оцінюють переваги змін у первинній медицині. Можно звонить по телефону и спрашивать, во сколько прийти, чтобы не было очереди. Декларацию заключили, как бы нормально, по записи устраивает. Больница хорошая, очень ремонт нравится, да, хорошо. Кулер поставить, телевизор для детей, все красиво, мелочки, чтобы детям было чем заниматься. Первинну ланку медицини в Кривому Розі в рамках пілотного проєкту почали змінювати ще задовго до старту медичної реформи. Цього року розпочинається реформа вторинного рівня. І на цьому старті усі медзаклади в рівних умовах. Олена Мухіна, Микита Бабенко, «Постфактум». Туберкульоз, дифтерія, кір, поліомієліт, краснуха – це ще не увесь перелік недуг, на які можуть захворіти діти. Та й дорослі в зоні ризику, надто ті, хто свого часу знехтував обов'язковим календарем вакцинації. Попри наявність вакцин, здатних звести до мінімуму епідемічні ризики, проблема в країні не зменшується. Не всі батьки дають змогу на вакцинацію своїх дітей. Яка небезпека чатує на нещеплених малят, лікарів розпитував Євген Клусовський. Наслідки інфекційних хвороб у дітей можуть бути важкими та навіть летальними, не втомлюються нагадувати педіатри. Попередити або сприяти легшому перебігу хвороби – завдання профілактичних щеплень. Затверджених Мінохорондздоров'я видів вакцинації 7 – це гепатит, туберкульоз, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, кашлюк, хібінфекція та поліомієліт. Дія вакцини доволі проста. В організм вводять препарат, що містить антиген збудника хвороби. У відповідь на це імунна система людини виробляє антитіла. Вони довгий час зберігаються в організмі та є певним щитом проти збудників захворювань. Профпрививочки починаються з самого народження. Коли дитина з'являється на світ, він з'являється не в вакуумі, він, виходить, попадає в якийсь соціум. А це маса-маса інфекцій. Є інфекції, які неуправляємі і предупредить последствия этих заболеваний можно только благодаря профпрививкам. Перше щеплення для малюка одразу після народження проти гепатиту. Медики констатують, останнім часом імунізація від цієї недуги масова, тож захворювань серед дітей майже не фіксують. Друге щеплення проти туберкульозу. Переважна більшість профілактичних вакцинацій проводиться з другого місяця життя дитини. Важливо дотримуватися і необхідних ревакцинацій, розповідають лікарі. Четвертій амбулаторії 5-го центру первинної медико-санітарної допомоги у дні щеплень десятки батьків з малятами. Діляться, проти вакцинації не мають аргументів. Я, звісно ж, не проти прививок, тому що, ну, я вважаю, що це правильно. Для дитини, тим більше, ну, як би гарантія, що вже не буде дитина боліти. Я вважаю, що це саме необхідне, що ми робити можемо для свого дитини, для інших дітей, оскільки ми обезпечуємо коля прививки не тільки свого дитина, але й інших від страшних захворювань, які не лічаться і приводять зачастую к летальним сходам. Утім, такої позиції дотримуються не всі. Серед батьків є й інші погляди. Лілія ділиться, має побоювання щодо якості вакцин. Треба це робити більш осознанно і взвішено. Да? Тобто треба продумувати, якою вакциною, де вона хранилась, як закупалась. Вот. Просто страшно о том, що зачастую либо некачественна вакцина, либо неправильне її хранення приводить к каким-то последствиям. Лікарі кажуть, вакцина може бути неякісною, але лише у випадку, коли порушені умови її транспортування та зберігання. Смотря как транспортировали эту вакцину, да, должен соблюдаться холодовой элемент, потому что при транспортировке, несоблюдении температурного режима и хранении в холодильнике идет разрушение. От этого, да, вакцина, естественно, будет не польза, а вред. У нас это все соблюдено. Проти щеплень зазвичай виступають батьки з релігійних упереджень або ж ті, що упевнені, їхня дитина не захворіє. Та передбачити таке неможливо, кажуть лікарі, тож регулярно і наполегливо проводять роботу з батьками, противниками вакцинації. Розповідають про наслідки хвороби, які можна оминути шляхом щеплень. Є такі захворювання, які неможливо злічити, такі як поліомієліт.
Ну, нету такого лекарства, чтобы излечить от этой болезни. Болеют дети туберкулезом. Это тоже чревато последствиями. Если взять коклюш, это заболевание лечится, но это полгода длительного изнурительного кашля. То бишь, это те заболевания, которые можно предупредить. Если ребенок привитой, даже если заболевает той же инфекцией, но это проходит в легкой форме и для жизни и здоровья ребенка без последствий. Поэтому эти прививки важны. Останнім часом, діляться медики, такі розмови з батьками виявляються переконливими. Вони приводять на щеплення своїх дітей, хоч і в дорослішому віці. Я сама була проти, дуже сильно мене настроїли, знайомі, в общем. Так же самое телевизор настроил очень плохо. До года мы вообще не делали. Ну, потом все-таки я сама перенастроилась и решила все-таки делать ребенку. Потому что и в садик надо. Вот, ну, решила я так сама. Хвилюють батьків і так звані побічні ефекти після щеплень. Лікарі попереджають, у дитини може бути реакція на препарат, та боятися цього не варто. Может быть температурная реакция, это нормальная реакция, то бишь идет выработка иммунитета. Может быть местные реакции, местная реакция в виде покраснения, да. Если ребенок крупный, плотный, может уплотнение, но это уплотнение, оно рассасывается, тоже даем рекомендации. Может быть беспокойство, потому что дети есть гиперактивные. Якщо все робити правильно та зважати на протипоказання, якщо такі є, щеплення дасть позитивний ефект, кажуть лікарі. І з таким твердженням, кажуть, все частіше погоджуються відповідальні за здоров'я своїх малюків батьки. Тот міф о том, що вакцина може навредить ребенку, може в каких-то случаях і є, но нужно перед прививкой сдать анализы, проконсультироваться у врача, если ребенок здоровый, то можно прививаться. Мы должны вакцинироваться, чтобы ребенок был привит, чтобы не ходили, как сейчас, кори, туберкульозы и все остальное. Євген Клусовський, Вадим Діденко, Володимир Нестор. Постфактум. Постфактум триває і далі у нашому випуску. День з патрульними. Задоволена, що я працюю на цій роботі, тому що кожен день по крихті я допомагаю людям. На тижні професійного свята поліцейських наша знімальна група побачила будні патрульних зсередини. Вихід є. Остаюсь трезвою вже більше полугода і зараз вже допомагаю ребятам оздоравлювати. Реабілітаційний центр за 2 роки зробив вільними 70 залежних від згубних звичок. Купальські гуляння. Наші предки, коли святкували це свято, вони хотіли наповнитися від природи цієї енергії. В парку Мершавцева в ці вихідні чимало криворіжців відвідали свято колориту, романтики та природи. Закон про створення національної поліції в Україні ухвалили 4 роки тому. Перші нові поліцейські склали присягу на вірність народові у столиці на Софійській площі. Відтоді щорічно, 4 липня, українські поліцейські відзначають професійне свято. На цьому тижні вітання приймали і криворізькі правоохоронці. Як воно служити в патрульній поліції? Замість відповіді на це питання ми отримали запрошення провести день разом з екіпажем. Буденний робочий процес криворізького патрульного бачила зсередини Олена Павловець. Слава Україні! Героям слава! Командир взводів до мене. Робочий день поліцейського починається о 6 ранку в головному управлінні шикування та обов'язкового медогляду. І якщо на іншій роботі незначне запізнення не карається, то для патрульних це неприпустимо. Сувора дисципліна і субординація – це незамінні складові якісної роботи правоохоронців, кажуть у полку патрульних. Тут проходять служби більше як 500 криворіжців. Як прийшли до цієї справи, у кожного історія своя. Єдине, що у цих людей спільне – поклик серця. У мене дідусь раніше служив в органах, він був слідчим. І я теж вирішив піти в цьому ж напрямку. Все життя старався йти, як він, по життю. Я навчалася спочатку на електрика, але згодом зрозуміла, що це не моє, і вирішила піти до поліції. Займаюся спортом, пауерліфтингом вже 5 років. Я є майстром спорту міжнародного класу та 9-кратною чемпіонкою України. Такі люди мотивовані і захоплені своєю професією, щодня виходять на відповідальну справу – патрулювання вулиць. Сьогодні разом з ними і наша знімальна група. З тонкощами професії нас люб'язно знайомить заступник командира 3-го взводу Олександр Дьяконов. Около 7 утра приймають автомобілі, екіпажі виїжджають на лінію. Ну і починається робоча зміна. Реагують на порушення в сфері дорожнього движення, а також громадської безпеки. І відрабатують лінію 102.
Якщо викликів немає, екіпаж патрулює закріплений квадрат території. Ситуації під час робочої зміни бувають різні. Іноді досить небезпечні, діляться правоохоронці. Серед останніх випадків – вибух гранати на зупинці Балхаській. Получили визов на лінію 102, то, що був проведен взрив гранати. На місце пришествия одразу прибуло кілька екіпажів, і по гарячим слідам було задержано всі учасники даного пришествия. Чоловік сказав, що у них сложився конфлікт, откуда він эту взяв гранату, пояснити він толком не зміг. Говорить, що знайшов возле мусорника. Ніяких пострадавших не було, тим не менше, ситуація має місце бути. Найголовніше для поліцейського під час несення служби у надзвичайних ситуаціях – дотримання заходів безпеки. Ти вже абстрагуєшся повністю ко всім ситуаціям, знаєте, якби… Если в первые смены, когда я только пришел на службу, возможно, такое было, ты не знаешь, куда ты едешь. Это твоя работа в первую очередь. То какого-то такого страха, ну, сейчас уже спустя энное время работы нету. Ну, не чувствуется. Ну, безусловно, для этого, понимаете, это все такое, люди привыкают ко всему, что они делают. Для этого и создан у нас мир личной безопасности, который полицейский должен всегда помнить и придерживаться. На 102 надходить виклик. За 15 кілометрів від Кривого Рогу знайшли чоловіка. Його вже доправили до лікарні. Нічого про себе чоловік згадати не може. Год рождения, скажите, будь ласка. Год рождения? Да. Когда родились? Патрульні розпочинають пошук інформації про невідомого чоловіка. Місце проживання знайшли досить оперативно. І вже через годину громадянина доставили додому. Це лише одна історія. У патрульних же їх незліченна кількість. За понад 2 роки роботи криворізькі патрульні отримали 450 тисяч викликів. Дивіться, кожен день, коли нам поступає на планшет виклик, і ми телефонуємо людям, вони потребують нашої допомоги. І кожен виклик – це особливий. Було багато викликів. Це телефонували загублені діти або літні люди, яким було дуже погано. Кожний раз, кожний день я потрішечку ще більш задоволена, що я працюю на цій роботі, тому що кожен день по крихті я допомагаю людям. У Кривому Розі на цьому тижні професійне свято відзначили майже 2000 правоохоронців. З них майже 1300 працюють у Криворізькому відділі поліції, понад 600 – у патрульній поліції. Саме з цим підрозділом українці пов'язують свої надії на правопорядок і спокій в містах і селах. Олена Павловець, Микита Бабенко, програма «Постфактум». 2 роки в Кривому Розі діє центр з оптимістичною назвою «Вихід є». Тут допомагають позбутися деструктивних залежностей. Методику, яка використовується, фахівці називають однією з найефективніших в Україні. За час діяльності через цю установу пройшло більше 200 людей. Статистика позитивна, кажуть в реабілітаційному центрі. 70 пацієнтів звільнились від залежності і наразі ведуть тверезий спосіб життя. Тему продовжить Денис Пляц. Існує кліше, на кшталт колишніх наркоманів не буває. Стереотип породжує відповідне ставлення до людей із залежностями. І мало хто замислюється про те, що нарко, алкозалежні або ж ігромани – це звичайні люди, які потребують кваліфікованої допомоги, аби впоратись зі своєю хворобою. Звільнення з полону залежності окремі із них знаходять в реабілітаційному центрі «Вихід є», що вже 2 роки функціонує у Кривому Розі. Ідея прийшла. Я сам з міста Кривий Рог, родився тут, да, вирос. У мене дуже багато друзів, які умерли від цієї болезні, залежності, і дуже часто приходиться ходити на похорони, да, і все время хотілося чим-то, ну, бути полезним, да, тому що я все время старався бути полезним городу і людям. І така ідея пройшла після того, як я пройшов обучення на консультанта по хімічно залежним людям. І у мене дуже багато знайомих, які в місті Полтава працюють в центрі, просили їх, говорили, давайте в місті Кривий Рог відкриємо, тому що тут дуже багато наркоманів, хочеться людям допомагати. Статут центру та методики лікування прописані незліченною кількістю загублених життів і скалічених доль. Медична терапія знімає пута фізичного аспекту залежності. А ось найголовнішою – морально-психологічною – людина намагається позбавитись у стінах закладу із допомогою 12-крокової програми одужання. Тут використовують мінесоцьку модель лікування. Допомогу переважно надають фахівці, які колись самі побороли залежність. Деякі клієнти після завершення програми залишаються тут. Отримавши додаткові навички та знання, допомагають здолати хворобу іншим. У мене великий досвід употреблення наркотиків. Около 13 років тяжких наркотиків. З юного віку, да, я почав употребляти. Заїхав, осознавав проблему і всю суть. Я почав виздоравлювати, я почав с открытой душой работать. На данный момент я остаюсь трезвой уже больше полугода. И
сейчас уже помогаю ребятам выздоравливать, ну, так как я уже осознаю саму программу, как это работает, и у меня есть, ну, большое желание помочь ребятам. Заклад не має високих парканів, а терапія включає в себе, окрім основних завдань, різні види дозвілля. Як от походи в кіно, на боулінг, спортивні заходи. Теніс чи фізичні вправи на території центру – щоденна практика. Всі условия є письменний стіл з нічними лампами для того, щоб свої завдання писати, як говориться, вчитися. Які завдання виконуються? Ну, по 12 шагам. Тобто вчимося жити по-новому в світі, який нас буде окружати в дальнейшем. На цьому тижні заклад відзначав свою другу річницю. Влаштували спільні посиденьки, стеки діставали подекуди кумедні пояснювальні записки періоду боротьби з недугом, а деякі навпаки – трагічні. Колишні клієнти прибули підтримати нинішніх і по-сімейному відсвяткувати річницю. Приймали поздоровлення і дистанційно. Відео і зміст лишення свободи для всіх приймати відношення к реабілітаційному центру «Вихід» є. Сьогодні у цього центру всіх нас великий праздник, день рождения нашого центру. И второй день рождения у меня, так как благодаря этому центру, благодаря людям, которые там работают, я все еще живой и трезвый. Я благодарен Богу, что попал именно в ваш центр, благодарен Богу за знакомство с вами, за вашу поддержку, веру в меня, как тогда, когда уже никто не верил, даже самые родные и близкие. Мало хто знає, але рідні тих, хто зіткнувся із проблемою залежності, також потребують допомоги. Фактично, члени родини є співзалежними і часто густо не розуміють, як побудувати надійний тил для подолання хвороби близькою людиною. Я созалежний чоловік, це та ж сама болезнь, що і залежна. Ми вирішили виздоравлювати сім'єю. Син наш в скорості, я його відвіз в центр реабілітації під Києвом. Аналогічне цьому. Ну а ми, як созависимі супруги, теж виздоравлюємо в цьому центрі. Ми ходимо на лекції, ми ходимо на відкриті групи. У святковий день лунало багато слів подяки за повернення. Дехто з клієнтів порівнює центр із оазисом серед пустелі мегаполісу. Для когось заклад став своєрідним пологовим будинком, де зароджується нове життя. За період існування вихід тут шукали близько 200 людей. І майже третина з них натиснули клавішу «Escape» в системі своєї залежності. Денис Пляц, Олег Каплій, Микита Шевченко. Постфактум. Ойна Івана та Іна Купала. На календарі 7 липня – найромантичніше свято року для шанувальників зеленого розмаю, українського колориту і таємниць купальської ночі. А ще цвіту папороті. Чи квітниця рослина? Напередодні свята Купала ми відвідали квітникарку, яка вирощує папороть, і дізналися про рослину чимало цікавого. Про купальські пленери, чарівні дійства в парку Мершавцева – в сюжеті Ірини Павленко. У неділю рано зілля збирала. На календарі Івана Купала – найромантичніше зелене свято року, коли все нестримно росте, розквітає та множиться. У цей час сонце найвище над землею і дарує найбільше тепла. Це свято припадає на день літнього сонцевороту, тому дні найдовші, а ночі найкоротші. Зілля ж набуває чарівних та цілющих властивостей. За повір'ям, тільки купальської ночі розквітає чарівна квітка щастя – папороть. Хто її зірве, той стане пестунчиком фортуни. Олена викохує на дачі папороть близько 15 років. Її сад «Виноград» має близько 20 кущів папороті двох сортів. Жінка розповідає, що любить їх за яскраву зелень та химерне різьблене листя. Та чи помітило пильне око квітникарки найцікавіше – його цвіт. Папоротники, вони цвітуть кожен рік, але цвіток не як в легенді. Незрачний цвіток зі спорами знизу. Світло-коричневий такий листок йде ближе к осені. Щоб він був зелений і красивий, йому потрібна тінь, влага. І весною я удобряю його азотними удобреннями. І все ж таки вона квітне, кажуть квітникарі. Та квіткою щастя чи папороті у Петриківському візерунку може бути будь-яка квітка. Адже там усі квіти фантастичні, розповідає майстриня петриківського розпису Віра Єрифа. Як виявляється, Івана Купала – гарячі жнива не тільки для травників-квітникарів, а й для фахівців з казкової флори. На пленері майстриня Віра Єрифа показує майстер-клас з малювання купальського віночка з петриківських квітів. Наші предки, коли святкували це свято, вони хотіли наповнитися від природи цією енергією, так, щоб також бути найздоровішими, найщасливішими.
Народна малярка викладає петриківський розпис 10 років. Розповідає, романтичній уяві українців немає меж. Щоб зобразити вогнецвіт, можна використати чимало різних елементів. Чого й називають казкова квітка Петриківки, тому що це вигадана, казкова, така лірична квітка, так, досить таки яскрава. Кожен її вигадує по-своєму, так? Тобто, як він її бачить, так він її малює. І вона може бути в вигляді цибулинки. Взагалі кажуть, що цибулинка – це розрізана цибулька, так, і від цього походить. Тоді чи тепер, але вся петриківська казкова краса має єдину мету – створити позитив навколо себе, каже малярка. Коли дивишся на такі квіти, тобто око тільки радується. І досить класно, що ця петриківський розпис в нас такий український, наш, тобто це наше рідне. Стало й нашою рідною традицією видовищно відзначати свято Купала в парку Мершавцева. Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» вже вкотре потішив криворізців купальськими дійствами. Купальські гуляння у парку Мершавцева вже стали традиційними. Він коплетений, майстер-класи від народних майстрів і безліч усього, щоб свято по-українському вдалося. Завжди хотіла сходити сюди. Перший раз плела собі вінок. У парку підготували з десяток цікавих локацій, де можна було розважитися криворіжцям. Справжньою втіхою для жіноцтва став результат від народного купальського бренду – віночки як символ дівочої долі. Майстер-клас купальських вінкоплетен від Валентини Коваленко «Цвіте й пахне». Жінка розповідає, для купальських віночків привезли цілий причіп квітів, які збирали на світанку з роси та з води. Тепер запашна сировина оздоблює свіжі молоді обличчя криворіжанок. Незамужні дівчатки. В поисках себе суженого ждали купальский праздник для того, чтобы пойти в поле. В поле собрать огромное количество полевых цветов. У них была надежда, что они сплетут веночек, запустят этот веночек поздно вечером, когда уже будет темно, на воду. И суженый, ряженый, это нужно было так приговаривать, суженый, ряженый, приди ко мне, парни. Должны были поймати этот віночок. Традиції, які ми поважаємо, які нам подобаються, які нам імпонують, емоції переповнюють. І є азарт, коли будемо пускати вінки, це ж теж як це є історія, це гадання, дівчата гадали на вінках. Зони з вінкоплетен розташувалися по всьому парку. У кожної майстрині свій почерк. Утім, рухи вправні у всіх. Віночки від Олі Кутової невеличкі та патріотичні. Дівчата радять плести купальський вінок з 7 або 12 квіточок. Купальський віночок повинен підходити безпосередньо тій дівчині, яка його носить. Повинен відповідати. Плітати вона повинна ті квіти, які вона хоче. Плетемо віночки такі маленькі, які зручно носити, які загалом з синіх та жовтих квітів, які відповідають кольорам нашого прапору. На святі можна було й поярмаркувати. На парковій алеї рукотвори народних промислів та хендмейд від криворізьких умільців. Крокувати в руку з часом допомогло гостям свята малярство в стилі етно. Зупинити мить купальського свята можна було в фотосеті від профі в народному строї. Тим часом на човниковій станції наповну лунала купальська пісня від криворізьких солов'їв. Сутеніло, запашнішими стали трави, а вечір, настояний на руті м'яті, подарував дівчатам найбентежнішу мить купальського свята – пускання віночка на воду. Ірина Павленко, Вадим Діденко, Валерія Косигіна, Іван Баранов. Постфактум. Таким загалом непростим видався перший липневий тиждень у Кривому Розі. Плідного нового старту бажаємо глядачам, які працюють, а тим же, хто в відпустці, приємного відпочинку. До нових зустрічей в ефірі телеканалу «Роданок».